Час новин на 11-му телеканалі. Я вас вітаю. І далі говоритимемо про найактуальніші новини цього дня. А протягом нашого випуску з нами також працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Будинок по вулиці Сибірській такий занедбаний, що його не бере до себе жодна з обслуговуючих компаній. Газ мешканцям обрізали, але досі надсилають квитанції за доставку. Водії, що їздять старим мостом, потерпають через ями та напливи, а пішоходи ризикують провалитися у Дніпро. Чи є надія, що переправу відремонтують? Переосмислити ставлення до аксесуара, що рятує життя. Наші журналісти дізнавалися, які захисні маски зараз у тренді та чи впливають вони на привабливість людини. 19 січня православні відзначають свято Водохреща, тож знаходяться сміливці, які занурюються у крижану воду. Репортаж з Монастирського острова дивіться наприкінці випуску. Газ обрізали, а квитанції за його доставку продовжують надходити. Вже майже рік мешканці будинку по вулиці Сибірській живуть в умовах кам'яного століття. Без газу та майже без тепла. Мало того, будівлю не береться обслуговувати жодна компанія. Він взагалі ніде не значиться. Наша Олена Городецька розбиралась у цій комунальній драмі. Немає комфорту, немає газу, але є платіжки. Щомісяця мешканці будинку отримують рахунки на сплату газопостачання. Жителі будинку 160 по вулиці Сибірській рік тому викликали аварійну службу для усунення витоку газу. Замість ремонту отримали повне відключення від газопостачання. І тепер залишилися з проблемою сам на сам. Писали, сказали, що ми не стоїмо на балансі. І все. От це саме, от мені. Що залишилося, останнє вже вибросила, це безполезно. От. Писала, дзвонила депутатам сама, от всім депутатам дзвонила. Пані Валентина готує їжу на маленькій електропічці. Розповідає, дуже незручно, та й рахунки приходять великі. Час, да? Так. Ти повариться час. Що на печці багато приготуєш? Цілий день возле плити. Крутить і крутить. А деньги где брать? Мы купили одну электропечку, загорела, вторую, это 8000 рублей за год мы потратили на це. В Горгазі письмово повідомили, що для відновлення постачання потрібно скласти акт розмежування та обрати підрядника. А рахунки за доставлення газу, навіть коли його нема, все одно потрібно сплачувати. Отримуючи плату 12 рівними платежами впродовж року, газорозподільники можуть планувати роботу персоналу, заміну обладнання. Отже, за доставку газу треба сплачувати, навіть якщо енергоресурс не використовується в окремі періоди. Проблему відновлення газопостачання не можуть вирішити, тому що фактично будинок ніхто не утримує. Раніше він був відомчим, потім його передали на баланс міста. Коли ми були в Городоканалі, приїжджали, у нас тут теж внизу було, тоді приїхав Городоканал і ліквідують, там з горем пополам. Ну а так, як зараз сказали, що ми взагалі нікому, ви розумієте, ми зависаємо. У жилсервіс 5, до якого перейшов будинок, наголошують, що бути на балансі не означає знаходитися на обслуговуванні. Будинок за адресою Сибірська 160 знаходиться в нас на балансі, але не на обслуговуванні. Я навіть не знаю, в кого воно на обслуговуванні. Їм краще звернутися до власті, до хто цим займається. ОСББ створювати невигідно. Оселю не схотіла жодна з обслуговуючих компаній, бо будинок дуже занедбаний. Живуть там переважно пенсіонери. Це не беруть, а за що ми платимо? Я стала в калідорчику. Я говорю, це нам іспитання або наказання. Ладно, платить. Та хоча б тепло. Я все сплю в цьому і в цьому ходю. Незалежний юрист каже, що жителям доведеться чимало побігати по інстанціях. Нужно організуватися жителям. Подъехать в ЖК обслуживающую организацию, которая представляется местным органом местного самоуправления, и подать коллективную заявку, организоваться, обратиться и контролировать действия властей для разрешения этого вопроса. Ініціативна група звернулася до житлово-комунального господарства міськради. Там порекомендували шукати допомоги у департаменті соціальної політики. Чи дійсно мешканцям 160-го будинку по вулиці Сибірській допоможуть розв'язати ситуацію? Наша редакція слідкує за розвитком подій. Олена Городецька, Сергій Озеров, Олександр Литвин. Новини 11-го каналу.
У Кривому Розі потерпають від хвилі псевдомінувань. Охороняти порядок, окрім поліції, вже залучили нацгвардійців. Вони зосередять увагу на територіях поблизу закладів освіти, адже левова частина повідомлень про вибухівку стосується саме шкіл, а учнів до кінця тижня відправили на дистанційне навчання. Таке рішення прийняла комісія з надзвичайних ситуацій Криворізької міськради. На дистанційну форму навчання переходять лише школи. Заклади дошкільної освіти – це наші садочки, позашкільної освіти – це центри дитячої творчості, спортивні школи – будуть продовжувати працювати в звичайному режимі. Пагорби, ями та зламана огорожа – все це про Амурський міст. Одна з головних артерій Дніпра, що сполучає правий та лівий береги. Вже багато років залишається без капітального ремонту. Частково дорогу латають кожного року. Проте загальний стан проїжджої частини незадовільний. Є проблеми із пішохідною зоною переправи. Докладніше про все це – далі. Щодня тисячі водіїв, що їдуть через Старий міст, страждають від поганої дороги. Те ж саме можна сказати і про пішоходів. Наразі рух переправою є справжнім випробуванням. Да, я, ну, от, після бомбежки. Після бомбежки, от там. Це ще зима не закінчиться, це зима починається. Водії кажуть, через ями на мості часто утворюються затори та аварійні ситуації. Особливо взимку. Скаржаться також і на поганий стан трамвайних рейок. Рельси теж полотно міняти треба, там бідні трамваї, еле їздять, створюють помехи. Пішоходів вже найбільше турбує зламана огорожа та жахливе покриття тротуару. Деякі дірки настільки великі, що через них можна побачити Дніпро. Тут неудобно, що ви ж бачите, що ями, ви тут так стали, а там же є що ями, можна і провалитися, коли воно під снігом, коли скользко. Містяни також скаржаться на вузьку пішохідну частину. Це ускладнює рух переправою, особливо під час негоди. Ну от двом людям тут розійтись проблематично. Коли от були снігопади, тут, якщо хтось йшов медленно, то всім остальним вузьком приходилось за ним йти. Обійти було неудобно. У міськраді запевняють, Амурський міст латають постійно. Капремонт останній раз проводили 20 років тому. Наразі у цьому необхідності не бачать. Это сложный как технический вопрос, так и организационный, потому что сам мост сложный, он динамически нагруженный как от подвижного состава поездов всего, как от колесной нагрузки, еще и трамвайная нагрузка, он в постоянной, и это еще подъемный мост. Черговий дрібний ремонт планують також і в цьому році. Почати боротися з ямами обіцяють, як тільки дозволять погодні умови. Єгор Євтушенко, Олександр Литвин та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Плюс 50 копійок з початку тижня. В Україні різко зріс курс долару. За нього вже правлять 28 гривень 42 копійки. Це найвище значення за останній рік. Експерти пояснюють, причина у здорожченні енергоносіїв та падінні цін на металургійну продукцію. Також негативний вплив має політична криза та загроза російського вторгнення. Але навіть у такій ситуації є свої плюси. Приміром, бюджет більше отримує від митниці. Зростання вартості долара або євро по відношенню до гривні дає додаткові надходження в бюджет. Я кажу про митні надходження. Здорожчання на 1 гривню долара дає 2 гривні надходження до бюджету. В Україні через погіршення ситуації з COVID-19 вже 5 регіонів у помаранчевій зоні, а Івано-Франківщина ризикує взагалі стати червоною. В нашій області коронавірусна статистика погіршується, але поки що не сягає високих цифр. Докладніше про це дивіться у наступному матеріалі. Кількість нових випадків інфікування стрімко зростає. За минулу добу в Україні маємо майже 13 тисяч нових хворих. Найбільше на Івано-Франківщині. Додалося хворих і на Дніпропетровщині. За добу їх понад 4 сотні. У нас активних хворих майже 3400, із них в стаціонарі лікується 718, інші знаходяться на амбулаторному лікуванні. Кількість лікарень для хворих на ковід на Дніпропетровщині не змінилась. Їх 44. Ситуація в регіоні поки стабільна, тож ліжкофонд не розширюють. Вважається, що майже 5 тисяч койкомісць
На сьогодні цілком достатньо. На сьогоднішній день у нас завантаженість хворими з діагнозом COVID та підозрою трошки більше 18%, з COVID-ом 14%. Ліжка киснем забезпечені майже на 100%, централізованим киснем забезпечені більше 3000 ліжок. В Україні скоротили термін чинності ковід-сертифіката. Відповідні зміни ухвалив сьогодні уряд. Новий термін дії цифрового сертифіката змінюється для усіх трьох типів документа – внутрішнього, іноземного та міжнародного. Даний проєкт постанови скорочує термін дії сертифіката після вакцинації з 365 днів одного року до 270 днів, тобто 9 місяців. А вже з понеділка, 24 січня, повністю вакциновані українці віком 60+, зможуть витратити 1000 гривень у межах програми «Є-підтримка» на придбання лікарських засобів. Купити можна будь-які препарати за рецептом лікаря, так і без нього. І вони зможуть купувати товари аптек не тільки офлайн, а також онлайн. Не тільки в фізичних аптечних пунктах і в мережах, а також онлайн на сайтах, використовуючи певні там доставки, тому що це також важливо під час пандемії мінімально контактувати з іншими людьми. За інформацією Міністерства економіки, банки перевірятимуть вік людини у момент проведення платежу. Дата оформлення картки неважлива. Головне, щоб на момент купівлі ліків власнику вже виповнилося 60 років. За кошти програми можна буде купити виключно лікарські засоби, а не будь-які інші товари, що є в аптеці. Юлія Кочет, Денис Ялисавенко, новини 11 каналу. З 6 січня бустерною дозою можуть вакцинуватися усі повнолітні українці. Третє щеплення посилює імунну систему проти різних варіантів коронавірусу. На сьогодні в Україні бустерною дозою імунізувалися майже 20 тисяч мешканців. І охочих щоденно більше. Детально про умови вакцинації розповість Софія Куценко. Вже за місяць Олена вакцинується від ковіду бустерною дозою. Це, каже жінка, її свідомий вибір. Попри негативні настрої оточення, щепилася вперше ще навесні, коли в країні тільки почалася вакцинація. Тоді обрала для себе коронавак, цього ж разу колотиме Pfizer. До бустерної вакцинації підійшла відповідально, попередньо порадившись з лікарем. Каже, це єдиний спосіб вберегтися від недуги. Причина банальна, я жити хочу. Каждый думает за себя, я у себя одна, здоровье у меня одно, я должна применить максимальные меры по защите себя, по продлению своей жизни. Щоденно у цьому центрі вакцинації щеплюються понад 150 людей. Половина з них вакцинуються втретє за 2 тижні. Тут вкололи більше 500 бустерних доз. З кожним днем, кажуть лікарі, охочих щепитися втретє більшає. Зробити це можна усім повнолітнім українцям. Оптимальний термін ревакцинації – від 6 до 9 місяців після завершення первинного курсу. Фахівці запевняють, бустерна доза може знизити ризик зараження коронавірусом на понад 90%. Особливо важливо вакцинуватися тим, хто знаходиться у групі ризику. Пожилые люди, 60 и старше, это социальные работники, люди, которые работают с большим количеством людей, это медицинские работники, люди, у которых есть хронические заболевания. Бустерну дозу в Україні роблять 2 МРНК-вакцинами – Pfizer та Moderna. Саме вони показали найвищу ефективність. Ними щеплюються незалежно від того, яким препаратом люди вакцинувалися вперше. МРНК – вмісні вакцини, вони є комбінованими майже з будь-якою схемою вакцинації. Тобто на фоні AstraZeneca, на фоні базовий МРНК або на фоні неоактивних вакцин. МРНК – вмісні вакцини, вони є комбінованими майже з будь-якою схемою вакцинації. Тобто на фоні AstraZeneca, на фоні базовий МРНК або на фоні неактивованих вакцин. Майже 20 тисяч українців вже вакцинувалися бустерною дозою, щеплюються переважно люди від 40 до 60 років. Фахівці зазначають, третю дозу можна отримати у будь-якому центрі вакцинації.
абсолютно в усіх пунктах щеплення, будь-яка мобільна бригада, якщо це масово більше 50 осіб, і будь-яка компанія чи організація бажає, щоб до них виїхали, теж виїдуть і проведуть бустерну вакцинацію. Після введення бустерної дози можна буде отримати і новий ковід-сертифікат. Він діятиме 270 діб. Згенерувати його можна буде в Дії орієнтовно наприкінці січня. Софія Куценко, Єгор Любарчук. Новини 11 каналу. Тим часом через новий штам омікрон в Західній Європі чи не щодня фіксують нові рекорди захворюваності. Одним з найбільших дієвих засобів захисту від нього залишається носіння масок. Але дніпряни його масово ігнорують. Як переосмислити ставлення до аксесуара, що рятує життя? Наш Владислав Авдієнко дізнавався, які пов'язки нині в тренді та чи впливають вони на привабливість людини. Ранкова година пік, житломасив «Перемога». Люди, як завжди, набиваються у переповнені маршрутки. Ані соціальної дистанції, ані хоч якогось захисту. Більшість – без масок. Ось ми можемо бачити 80% без масок. Дехто з пасажирів впевнений, маска – то особиста справа кожного. Кого-то у мене, наприклад, у подруги, да, алергія на маску, тобто вона фізично не може її носити. А кому-то, допустим, в ній тяжело дихати, вот десь в маршрутці мало воздуха, і ще одяг маску, можна реально потеряти сознання. Я не вважаю взагалі, що вона від чого-либо може захистити, якщо чесно. Інші ж вважають дотримання карантинних вимог важливим. На морозі, допустим, зараз не сильно, я думаю, вони необхідні, а в транспорті, особливо в часи пік, то, я думаю, ще до сих пор актуально. Нічого складного немає, одягти маску. Дещо краща ситуація у супермаркетах. Попри те, що зобов'язують надягати пов'язки тільки на касі, в торговому залі, у них половина покупців. Переважно це люди пенсійного віку. А це вже кадри одного з концертів на початку листопаду, у дні, коли в Україні фіксували до 30 тисяч нових хворих на добу. Психологи пояснюють, одна з причин, чому люди неохоче одягають маски – це втрата частини особистості – обличчя. А заразом й можливості демонструвати свої емоції світу та розуміти настрій інших людей. Діти і собаки взагалі бояться людей, які в масці. Тому що ми через лицо транслюємо емоцію. Коли ми бачимо, що людина улыбається, це типу безпечно. Коли ми бачимо, що людина хмурить брови, як-то в скулу зживаються, це як-то про агресію більше. Когда человек в маске, вообще непонятно, что он думает. И здесь может возникать много тревоги, когда вы общаетесь так, с таким человеком. Аби проявити свою індивідуальність, не порушуючи карантину, експерти радять замовити собі маску із принтом. Пані Алла все життя шиє сукні, костюми, блузи, а вже 2 роки ще й ось такі аксесуари на обличчя, на будь-який смак. Вот это вот для ребенка, для мальчика, я так думаю, заказали маленького размера. Это, я так понимаю, девушка, которая любит все розовые тона пастельные. Вот человек, патриот. На одну маску в майстрині йде до 5 хвилин. Згадує, як на початку пандемії доводилося тижнями майже не виходити з ательє. Таким високим був попит. Він залишається і зараз. Переважно це невеликі сімейні замовлення. Тут, хто обращається, хоче бути індивідуальним. Просто хоче... как-то или выделиться, или украсить себя, потому что ношение маски, конечно, сейчас везде, в принципе, должно быть. Медики додають, в захисних властивостях медичної та маски з тканини різниці немає. Єдине, останню не рекомендують носити людям старшим за 60 років через низку критеріїв, яких при власному пошиві старенькі можуть не дотримуватися. Вона повинна бути виключно трьохшаровою з тканини, яка гарно пропускає повітря і гарно впітує вологу. Для людей у поважному віці можуть бути проблеми з диханням. То вже краще для них використовувати стандартні медичні маски. Додають, відповідно до нових вимог, носити маски треба у будь-якій карантинній зоні. Зокрема, у Жовтій, де зараз перебуває Дніпропетровщина. Надягати їх треба в транспорті, магазинах, державних та культурних установах, торгівельних центрах. Навіть на зупинці громадського транспорту, де буде багато скупчення людей, і ви не можете знаходитись і дотримуватись такої соціальної дистанції, то там вже треба надягати маску. А в приміщенні закритому, то це обов'язково.
Понад 28 тисяч у Данії, 35 у Нідерландах, майже 93 тисячі в Німеччині та, припускають медики, зо півмільйона у Франції. Таку добову кількість нових заражень на коронавірус зафіксували днями у Європі. Вже зовсім скоро це може стати й українською реальністю. Тож чи готові ми стримати пандемію? Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини 11 каналу. У Дніпрі з'явився новий вид соціальної послуги для стареньких – договір довічного утримання або догляду. Його укладають з міською територіальною громадою. На це мають право самотні мешканці від 65 років та люди з інвалідністю від 60. За більш детальну інформацію звертайтесь до терцентрів. Буде виплата, одноразова виплата матеріальної такої допомоги 15% від вартості житла. По-друге, це щомісячна на постійній основі виплата від 2 до 3,5 прожиткових мінімумів. 19 січня православні християни східного обряду відзначають свято Водохреща. Воно є завершальним у новорічно-різдвяному циклі. За традицією, одні йдуть до храмів освятити воду, бо вважається, що цього дня вона набуває цілющих властивостей. Інші відправляються до водойм, аби пірнути у крижану воду. За останніми спостерігала наша Олена Петроченкова, яка побувала на Монастирському острові. Ця локація вже багато років найпопулярніша у містян. Зазвичай Монастирський острів на Водохреще рясніє містянами. Цього року людей небагато. Серед тих, хто прийшов, є новачки. Вирішив сьогодні перший раз. Не пожаліли? Ні, абсолютно. Ні секунди. Дмитро також пірнає у хрещенську крижану воду вперше. Вмовив товариш, судячи зі всього, такий досвід хлопцю поки не до вподоби. Та холодно, що? А от Андрій на Водохреще занурюється постійно. Я кожен ход купаюсь, але кожен ход я страдаю від вот этого всього. Дар'я вже вп'яте занурюється в ополонку, мовляв, для неї ця процедура має духовний сенс. Саме відчуття, що я це зробила, це такий кайф, дуже, ну, на здоров'я це ніяк не сказується, тому всім рекомендую. Пляж на Монастирському острові – одна з чотирьох локацій, які цьогоріч офіційно визначені в Дніпрі для занурювання на Водохреще. На кожній офіційній ділянці для пірнання чергують надзвичайники і медики та встановлено намет, де можна зігрітися та переодягнутися. Щоб обійшлося без травм та неприємних сюрпризів, напередодні водолазна служба перевірила дно та взяла проби води на якість. Зауважень не було. Константин зі своїм колегою заступили на чергування ще вночі. Залишатимуться тут до останнього. На підпитку людей не було дуже. Сподіваємось, так буде і надалі. Тобто чекаємо вечора. Хрещенську атмосферу вирішили прикрасити ще й музикою та смаколиками від козаків. Мій дід, коли в Узбекистан їздив, козакував, він там рецепт запам'ятав. От з тих пір і готуємо. Гарячий плов у нас, узварчик. Ми вирішили тут зробити невеличкий івент. От у нас тут присутствують і козаки, і музика, і буде угощення. Можна вийти согрітися в обігріваємих палатках. Для кого занурення вже стало традиційним, так це для клубу дніпровських моржів. Вони ниряють щотижня, ну а на Водохреще, кажуть, то взагалі обов'язково. Спочатку, за всіма правилами, розігріваються руханкою і вже потім до річки. Коли я виходжу, от зараз мені жарко. Зараз мені жарко, і я буду в течені там 5 днів, ну от на недельку мені вистачає хорошого настроєння, здоров'я, радості. Тобто це здорово. До того ж, вся ця група – студенти університету третього віку. Пан Константин тільки-но долучився до його лав, пропагандує здоровий спосіб життя. Мені вже 60+, тому я в цьому теж першокурсник, молодий ще, скажімо так. Тому і вчусь, і призиваю всіх бути здоровим. Олена Петрученкова, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Євростиль та безбар'єрність. У Божодарівці модернізують опорний ліцей. Заклад з більш ніж 40-річною історією капітально ремонтують вперше. Глобальні зміни відбуваються завдяки програмі «Велике будівництво». Божедарівський опорний ліцей приводять до сучасних стандартів. Модернізація триває. На часі у ремонтників – внутрішнє оздоблення.
Продовжуються роботи у Божедарівській школі. Після проведення капітального ремонту діти будуть ходити до яскравого, сучасного і, головне, безбар'єрного освітнього простору. З'явиться школа робототехніки. Для цього вже закуплене сучасне освітнє обладнання. Це і 3D-принтери, і комп'ютери. І ми чекаємо, що школярам все це буде подобатись. На склад вже завезли нове обладнання для кабінетів та їдальні. Приміщення класів зміниться кардинально. По-перше, це дисциплінує дітей. Коли вони бачать, що тут все охайно, в яскравих кольорах, із такою душею, із гармонією підібране, нове оздоблення кухні, нові кабінети, кабінети робототехніки, сучасний ремонт. Такого європейського стилю, і Божедарівка дійсно буде центром освіти. Підрядники вже обшили стіни гіпсокартоном. Наразі завершують шпаклювання. Опалення вже запущено. Незабаром займуться обладнанням кабінетів. В кожному кабінеті предусмотрена інтерактивна доска, в якій підведений буде інтернет, і щоб учителі могли проводити інтересні уроки зі своїми учениками. Також зараз приступаємо до монтажу дверей в класи. В каждом классе будет дверь своего цвета, и после этого будем приступать уже к покраске непосредственно помещений. Проектировщики выбирают такие цвета, чтобы они не раздражали глаз ребенка. Приміщення ліцею будуть безбар'єрними. Це означає встановлення пандусів, ліфтів, а також відсутність порогів у кабінетах. Трошки хотілося б тоді, щоб було підлога краще, бо діти пересипалися через лінолеум багато. Вже він вижив своє, скажімо так. Хотілося б тоді вже, щоб було краще. До ладу приведуть спортивну залу. Підлогу застелять спеціальним неслизьким лінолеумом, стійким до ушкоджень. Я учуся останній рік в цій школі. Хотілося б в оновленій школі побувати. А так нічого, я не переживаю. У мене тут брати будуть вчитися. Думаю, що їм сподобається. Поряд із навчальним корпусом сучаснюють одноповерхівку. Там облаштують житло для вчителів та кімнати дитячих гуртків. Ми чекаємо того дня, коли ми зайдемо у це приміщення, бо тут створено буде новий комфорт, тут створені нові умови і, звичайно, безпечне середовище. У Божедарівському опорному ліцеї понад 400 учнів. Всі вони з нетерпінням чекають нової школи, створеної саме для них. Ірина Каблоцька, Володимир Треух, новини 11 каналу. І про анекдотичну ситуацію, що могла закінчитися трагічно. До патрульних Дніпра звернулася жінка з повідомленням, що над її балконом висить сусідка і благає про допомогу. Поліцейські терміново прибули на виклик і з'ясували. 81-річна бабця перелазила на сусідський балкон, зачепилась за огорожу і застрягла. Аби її звільнити, довелось залучати також рятувальників. Операція пройшла вдало, літня екстремалка жива і здорова. Спасибо, хлопці, спасибо. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці в Facebook та у телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.